Сьогодні на Дніпропетровщині близько 10 ранку у місті Павлоград на Донському провулку спалахнув будинок. Коли на місце приїхали рятувальники, вогонь вже поїдав дах і розгулявся на загальній площі – 40 квадратних метрів. Якась миті з десяток бійців ДСНС вже в строю заливають полум'я водою. За хвилин 10 вогонь локалізували, а ще за півгодини пожежу повністю ліквідували. Як з'ясувалося, будинок цей не житловий, скоріш господарський. Що саме стало причиною виникнення вогню, вже з'ясовують експерти. Власник споруди, чоловік 67-го року народження, мабуть, самостійно намагався приборкати полум'я. Зазнав травм, але після огляду медиків від госпіталізації відмовився.